Цими вихідними спорткомплекс педуніверситету приймав 60 спортсменів з Донецької та Луганської областей. За Кубок Півночі Донбасу з бойового самбо змагалися борці з серйозними досягненнями, переможці світової першості та чемпіони Європи. Турнір відбувся за підтримки громадської ініціативи Олексія Азарова «Наш регіон». За словами організаторів, це дозволило вперше провести чемпіонат області на такому високому рівні. Здесь на турнірі ребята борються не тільки за звання обладателя Кубка Сєвєродонецької області в своєму весі, но і за право отримати самбовку, шорти, битки, так необхідні їм для тренувань, а також виступлень по бойовому самбо. Бойове самбо – особливий вид бойового мистецтва. Тут дозволяють застосовувати китки, боліві та задушливі прийоми, удари ногами, руками, колінами та ліктями. Його вважають одним з універсальних та максимально наближених до реальних умов єдиноборством. Проте воно не позбавлене видовищності. У фінальних сутичках перемагали сильніші. Та самбісти, не дивлячись на високі результати, завжди прагнуть до кращого. Хочеться чогось краще, більше йти, далі розвиватися. У підсумку змагань перше загальнокомандне місце та Кубок Півночі Донеччини з бойового самбо здобули слов'янці. В якості призів всі переможці отримали не лише медалі, а й необхідне у повсякденних тренуваннях спортивне знаряддя.